Привітати з днем народження Ісуса Христа і бажати вам всього найкращого. Христос народився. Бог воплотився. Радість для світу. Мир вашому домі. На многі літа. По всьому світі стала новина. Діва Марія сина родила. Сину прикусила часа. А божила Божа сина. Сину прикусила часа. І оці всі слово зайнуся тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народиться. Доброго вам вечора, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Христос народився. Бог воплотився. Радість для світу. Мир у вашому домі. На многі літа. Радитися усі буде, радість нова хай буде. Веселая вам новина, народила Діва сина Марія, Марія, Богослужена. Веселая вам новина, народила Діва сина Марія, Марія, Богослужена. До Ісуса всі поспішаймо, славу честь йому і даймо. Веселая вам новина, народила Діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Веселая вам новина, народила Діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Бог воплотився. Радість для світу. Мир у вашому домі. На многі літа. Та Христос народився. З дивом родився. Я родина перемогу. Народився. Як родина. Підождіть секундочку. Ми хочемо, тим, що ми прийшли до вас, хочемо розказати, що радість Різдва полягає в тому, що Христос народився. Це навіть не 12 страв, навіть не гроші, котрі Він нам дасте, котрі ми все одно не беремо. Тому що ми хочемо дати, а не взяти. І тому що нам дав Христос своїм народженням життя, і ми хочемо про це сьогодні людям нагадати. Чи вони знають про це, чи ні. Тому ми ще за два куплети заспіваємо і будемо вдячні за вашу просто увагу. Ну, а може я вас хоч компотом пригущу? Дякую. Ми щойно за стол, а це дуже гарно, це дуже гарно. Ми не теж відмовляємося, але ми щойно за стол. І ми такого співаємо, Христа прославляємо, Він Марії рожено. І ще одна пісня. У всьому світі сталася новина. Діва Марія сина родила. Можливо, ви чули ці пісні по телебаченню, тому приєднуйтеся. По всьому світі сталася новина. Діва Марія сина родила. Сина прикусила ясна. Божия Господня сина. Сина прикусила ясна. Божия Господня сина. Радість любви спочуває.
хорошу думку, ми хочемо залишити вас і йти далі. Незалежно від конфесії, ми всі віримо, що спасіння світу, згідно заповіту, у Господнім Сині. Дякую. Дякую вам за вашу увагу, просто виконати традицію того, що на Різдво співають колядки. А ще раз нагадати нашому українському народу, що саме ці дні ми згадуємо про народження Христа як Спасителя світу. Тому це не просто смачна їжа, чи зустрічі, чи ходити в гості, а саме найбільший смисл у цьому, що Христос народився раді того, що ми могли бути спасеними. Ми з цією думкою вас покидаємо і йдемо далі. Вам всього найкращого. Дякую. На все добре. Дякую. Будь ласка. Шановні такі гарні господарі, ми хочемо вас привітати з Різдвом Христовим. Христос народився. Бог воплотився. Радість для світу. Мир вашому дому. На многі літа. Попросимо вашої уваги, щоб ми ще заспіваємо пісню. Ми не раді того, щоб отримувати грошей прийшли. Хоча у нас тут представники з Авдіївки, з Луганської області, з кількох областей України. Тому суть Різдва не в тому, щоб ми від вас отримали, а щоб з вами поділилися такі невеличкі календарчики. І така відома пісня на всю Україну нині раді стала. Нині раді стала, яка не бувала, на небом зоря ясна, світові засіяла. Така команда волонтерів з кількох областей України, і Заходу, і Сходу, і столиці. Хотіли просто нагадати людям, що суть Різдва не просто в гарних традиціях, не в смачному столі, не в алкоголі, не в грошах, а в тому, що Христос народився, і це є радість для світу і на спасіння всім нам. Приємно бачити вас такими гарними причепуреними. Ми залишаємо вас з такою думкою, що Христос народився, Він є нашим Спасителем. На все вам добре, дякую за увагу. Радість Христова,
для світу. Мир у вашому домі. На многі літа. Ми прийшли для того, щоб поламати традиції і розуміння того, що Різдво – це не їда і алкоголь, а це є те, що, ми, що Христос прийшов у цей світ, народився, для того, щоб ми не просто пили горілку, а слухали Слово Боже. Тому ми вживати її не будемо і гроші брати також. А просимо вас слухати, про що ми будемо співати. Ми не жартували. Ні, нам дуже приємно, що ви так мене вже. Ми не вживаємо алкоголь. Та трошечки. Ні-ні. І прийшли для того, щоб вам нагадати, що Різдво – це не алкоголь, а в тому, що Христос народився. І через те, що він народився, ми цей алкоголь не вживаємо. Там Христос родився, і народився, як Марія Панна, народився, як людина велика, Бог милий повився. Ми також співаємо, Христа прославляймо, від Марії рожденому, хвалу честь віддаймо. Від Марії рожденому, хвалу честь віддаймо. Дякуємо. Ми є група людей, волонтерів з усієї України, починаючи від Авдіївки, Луганська, Харкова, Чернівців, Рівного і Волині. А звідки приїхали? Скажіть, так гарно людей. Дякуємо. З різних місць. А де проживаєте? Зазвичай... Там же. Всій Україні. Зазвичай останнім часом їхали на схід, а ми зараз трошки людей взяли сходу сюди, щоб їх навчити чуть таких наших традицій, але все одно, не ображайтеся, що ми не вживаємо. Научіть українською мовою. Да. Попушки – це хорошо, я навіть візьму, щоб ви не вживали. Ми просто за столу тільки недавно, тому якби... Дякую вам за таку гарну поліду, нам дуже приємно, що нас прийшли привітати. Дякую. У нас трошки інакше. Ми розуміємо, десь так може трошки нагадати. Я б прямо при вас зараз. Дякую. Дякуємо вам, файно. Коли в дитинстві, так хотілося через доброго поїсти, особливо до нас роки. Моя бабуся могла це робити, я... Ну це у нас пісні такі, на да. Товарища. Дуже добре. Але ж начні. Дякую вам, файно, за питання. На все. Послухайте сюди. Ми не жартували. Ні, нам дуже приємно, що ви так файно привітали. Ми вживаємо алкоголь. І прийшли, ні-ні, і прийшли для того, щоб вам нагадати, що Різдво – це не алкоголь, а в тому, що Христос народився. І через те, що він народився, ми цей алкоголь не вживаємо. Там Христос родився, вільний оплотився, як родина пеленками, болі мировився. Як людина пеленками, бо і мир повився. Христос народився. Бог воплотився. Радість для світу. Мир у вашому домі. На многі літа. Сьогодні вся Україна святкує Різдво, але ми хочемо не тільки дотримати традиції, але заглянути в саму суть того, що ми святкуємо. Не тільки гарним столом, не тільки те, що ми в гості одне до одного йдемо. Ми плиє, поспішимо.